Слава Богу, вітаю вас. Радий бути з вами сьогодні в цей вечір. Роздумувати на таку важливу, напевно, і непросту тему, яка є підсумком всього, що відбувалося протягом цього тижня тут. Перш ніж ми почнемо, хочу трошки познайомитися з вами, тому що, напевно, буде вам краще, мені буде краще знати, ось як на що звернути увагу. А ось розкажу трошки про себе. Олександр мене звати. Ось я з Луцька, зі мною є моя дружина Наталя. Там така гарна, ви зразу її пізнаєте. Ось і троє дітей. Де ви є, діти? Десь є чи двоє? Тимофію 14 майже, Катя 13 і Якову 10-11 років. Я пастор церкви, ми почалися в церкві 10 років тому. Нам легко рахувати роки Якова, тому що ми почали церкву, коли він тільки народився, буквально декілька місяців, тільки він народився, наш третій син. І тому, скільки Якову років, чи скільки церкви років, ми не забудемо, вона не з другим перекидається. Я скажу вам таку цікаву річ, напевно, я до неї вернусь. Я так думав, що я вернусь в кінці моєї промови, але що зараз, на даний час, у мене така духовна відпустка. Як у пастора, це не просто відпустка, як на роботі, ви взяли, поїхали на курорт. Це більше щось, ніж просто відпустка від роботи. Я вирішив взяти такий час і таку паузу, тому що коли починалася церква, я пообіцяв Богу, Господи, я 10 років свого життя посвячую на служіння цій церкві. Мені було 29, зараз будемо скоро 39, я чомусь так рахував, що це найкращі роки життя, такі 30 до 40, я так думав, після 40, напевно, думаю, вже якось. Не то, скоро дізнаюсь. І я так вирішив, Господи, 10 років я посвячую тобі, я не буду оглядатись, переїжджати кудись, міняти, щось робити. Я повністю буду служити тут. А далі я тебе запитаю, що робити. 10 років пройшло, і зараз, ще рік тому я сказав своїй церкві, що я хочу взяти таку паузу, переосмислити щось, відпочити, напевно, обновитися, покаятись, мабуть, багато в чому. Такий період в мене зараз. Ми вибрали в церкві ще трьох пасторів, Бог так благословив, що є ще троє братів, кому можна передати, хто може служити, ось вони зараз цим займаються. Такий період зараз є в моєму житті. Хотів би познайомитися трошки з вами. Що я хотів спитати, щоб краще знати, хто є в залі. Відніміть, будь ласка, руку, хто є неодружений або незаміжний. Не жонати чи не заміжні. Скільки у вас є, щоб я орієнтувався? Хорошо. Дякую. Підніміть руку тепер сімейні люди, які мають сім'ю, чоловіка, дружину, дітей. Добре, більшість, напевно. Підніміть руку, будь ласка, хто є в залі, якщо ви є раптом розлучений або вдова, чи дівець одинока людина. Дякую. Більшість таких людей сімейних, які мають, так розумію, дітей, дружину, чоловіка. Ага, значить, наша тема – духовне здоров'я сім'ї. Коли мені сказали про цю тему, щоб порозважати разом із вами, я собі якби почав перебирати в голові і згадувати, чи є якась фраза, ось така в Біблії, духовне здоров'я сім'ї, чи щось духовне і щось сім'я, щось духовне і сім'я, щось пов'язано так разом. Коли я почав листати Біблію, ви знаєте, практично щось такого безпосередньо я не знайшов. Слово сполучення. Але знайшов інші просто слово сполучення. Хочу нагадати вам, дуже цікаво. Є дари духовні, є думки духовні, є стан, люди є духовні. Павло каже, я не міг до вас говорити як до духовних. Говорю до вас як до немовлят, як до тілесних. Є тіло духовне, у нас буде після воскресіння. Є благословіння духовні, які ми маємо вже в небесах, через Христа Ісуса. Є пісні духовні. Є меч духовний, Слово Боже. Є духовна любов, такий вираз. Є розум духовний, роздумувати духовно. Є духовні пісні. Є духовне молоко. І є духовний дім. Це є церква. Наша тема сьогодні, напевно, було все пов'язано між собою, наша тема сьогодні – духовне здоров'я сім'ї. І ми порозважаємо, напевно, в кінці підведемо підсумок, що духовне здоров'я, як і фізичне здоров'я, має щось спільне між собою. І щоб мати духовне здоров'я в сім'ї, як і фізичне здоров'я, ми маємо своє, або людей, які ми маємо в сім'ї, напевно, треба дуже подібні речі робити,
по принципу своїм, по суті своїм, можливо, іншими методами. Коли я роздумував про це, молився, розважав Господь, я вірю, що це Господь поклав на серце думку, він вилоблений чомусь до одного тексту із Біблії, який я колись роздумував на нього, розважав. Це текст 127 псалом, перших два вірша. Хотів би, щоб був основою наших роздумів сьогодні. І від нього підемо далі. 127 псалом. Якщо ви маєте Біблії, відкрийте. Якщо ви знаєте відомий такий текст. Пісня про чан. Це одна із пісень, коли ви дивитесь, у нас знаходиться цей псалом в серії пісень, коли євреї йшли на поклоніння в Єрусалим, три рази вони мали збиратися в рівне поклоніння. Єрусалим знаходиться на горі, вони піднімалися ось далеко, подорожували, бачили те місто, займалися подорож дуже довго, і вони кожного дня співали різні псалми, різні пісні. В цих піснях виражені різні настрої сердечні людей. Це одна із пісень, пісня про чан, пісня паломників, які йдуть на Єрусалим в поклоніння, на поклоніння в Єрусалим. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває або стереже, пильнує. Даремно вам рано вставати, допізно сидіти, їсти хліб загорьований, він і в спанні подасть другові своєму. Або по-російськи, по-моєму, там трошки інше вислів стоїть. Улюбленому своєму він дарує сон. В цих текстах виражені три основні сфери, напевно, такого нашого людського життя. Тут говориться про будівництво будинку. І перше значення – звичайний будинок фізичний, ми розуміємо це. Якщо дивитися глибше і роздумовувати, це не просто будівництво будинку. Ми не просто будуємо будинок, в якому ми живемо і будемо жити. Коли будуємо будинок, ми будуємо щось більше. Ми хочемо там відпочивати, ми хочемо там дійсно жити, ми хочемо там вирощувати дітей, ми хочемо там бути в захисті, в безпеці, ми хочемо там радіти, тішитись. Це більше, ніж стіни. Будинок більше, ніж стіни, правда? Будинок – це щось, що, власне, ми багато часу там проводимо. Якщо ми не на заробітках, ні десь не подорожуємо, да, то вечорами вдома і ночі вдома це велика частина нашого життя. Це більше, ніж стін. Я думаю, що коли ми читаємо цей псалом і роздумуємо про це більше, ніж просто будинок. Це будинок є проявом нашого серця. Ми, будуючи будинок, вкладаємо в нього ж не просто майстерність розумову. Ми вибираємо колір, ми вибираємо стиль будинку, ми вибираємо дизайн, ми вибираємо проєкт. Ми вибираємо, як його прекрасно, він відображає наше серце. І кожного будинок, якщо ви були з нас, він різний. Якби ми будували цей будинок, ми будували б його по-різному. Він відображає наше внутрішнє середовище. В когось він буде в яскравих кольорах, в когось буде більш тьмяний, в кого буде більш сучасний, в когось більш старовинний, щоб нам було зручно і добре жити. Будинок – це там, де ми проводимо життя наше. Друге написано «Сторожа». І місто. Коли люди будують будинки, вони хочуть там жити. Відповідно, коли є будинки, їх є дуже багато, вони збираються в місто, навколо міста колись будували стіну. Ця стіна мала захищати ці будинки від небезпеки. І для того, щоб жити в цих будинках спокійно, відпочивати, проводити час. Коли ми спимо, хтось не спить, сторожа, зокрема. А коли ми відпочиваємо, хтось не відпочиває, хтось робить цю роботу. І тут написана ця ідея, да, що сторожа пильнує місто. Вона ходить по стінах, як правило, да, вона дивиться, чи є небезпека. Вона пильнує. І також тут ідея більше, ніж просто стіна, яка стоїть. Це ідея такої захищеності, безпеки, спокою, миру. Я можу займатися своїми справами і бути зосередженим на своєму житті і не думати про небезпеку, тому що хтось інший думає про мій захист.
Тобто перша ідея – це будинок як образ життя, там, де я, якби, ну, напевно, все найкраще, що в мене є, чи у вас є, воно якось буде, має би бути пов'язане з будинком, з сім'єю, там, де ви виростали. Там же закладається все. Розумієте, так? Звідти ми всі походимо. Тобто ідея такого початку життя, розвитку життя, всього, що ми беремо в життя, це відбувається в сфері сім'ї, в сфері нашого будинку. Друга ідея – ідея захисту і безпеки. Ми також з вами хочемо, ми, напевно, зараз наша країна розуміє, як ніхто. Тут нам легше, там на Заході, ну, якщо ви маєте друзів на Сході, я маю друзів на Сході, пасторів, які ми змушені втікати, проводити свої сім'ї, і які десь тут зараз перебувають у нас на Львівщині, десь тут на Закарпатті, там, да, то для них ця тема дуже актуальна. Безпеки. Ми хочемо жити і не переживати, не хвилюватись, бути в безпеці. Не думати постійно про своїх дітей, не думати постійно, що з ними щось трапиться, не думати постійно про себе, про свою сім'ю. Ми хочемо бути зосереджені на житті. І третій образ тут – це образ такої роботи і праці. Перший – будинок, ми проводимо багато життя. Другий – це, напевно, внутрішній комфорт і безпека. І третій образ – це образ роботи, щоденної праці. Ми всі працюємо. Три складові частини життя – дім, робота, і це все захищає мур, безпеку. Да? Третій образ – це, дивіться, тут написано, рано встають, допізна сидять, тобто працюють допізна, хліб їдять, хліб якісь люди заробляють, бо цей хліб заварьований, тобто хліб важкий. Важкою працею вони цей хліб здобувають. Це образ такої праці, важкої праці. І тут три рази вживається це слово, дуже сильне слово, слово «даремне». Слово, яке, напевно, нас насторожує, коли ми читаємо. І люба розумна людина, читаючи ці тексти, зупиниться і задасть розумне питання. Я не хочу жити даремно. Я не хочу щось робити в своєму житті, щоб потім виявилося, що це даремно. Пропрацював, а це даремно. Побудував, а дім той, наприклад, впав, розвалився, щось я прорахувався по рахунках. Ніхто не хоче з нас так жити, тому що саме цінне, що є у нас сильне життя. Даремно прожити. Це не мудро, це неправильно. Три рази це слово підкреслюється. Даремно працюють будівничі, даремно сторожа охороняє, даремно важко вам працювати цілими днями. Чому даремно? Є інше слово в цих двох текстах, слово «коли», «якщо». Слово «якщо» – це якби слово, яке ну, ставить таку якби, умову нам, чи пропозицію дає. Якщо Господь не будує, мається на увазі, що Він може будувати, і Він повинен будувати, і Він буде будувати, якщо ми дозволимо Йому. Но якщо Його немає, відповідно, все інше – даремно. Якщо Господь не будує, даремно працює будівничий. Якщо Господь не захищає, даремно сторожа працює. Якщо Господь не благословляє, даремно зранку до вечора вам працювати. В нього є інший спосіб благословити. Тобто тут написано, люди не мають спокою, зранку до вечора сидять, їдять. Да? Такий образ людей в тривозі, в суєті. І противага цим людям написано «Дух Божий, який спокійно спить». Виникають в нас до цього тексту питання. Якщо ви не проти, хотів би з вами порозважати разом, щоб ви зі мною подумали, поговорили, не просто були мовчазними слухачами. Да? Виникають в нас запитання, да? Що означає «даремно»? Коли це «даремно»? Як це зрозуміти, чи я «даремно» щось роблю, чи не «даремно»? Як це зрозуміти, що коли Господь не будує, або не пильнує, або не благословляє? Коли Він не благословляє? Там нема плодів, нема результату. Напевно, ніхто з нас не хоче бути в такому середовищі, щоб до нас було сказано. Ну, даремно я щось робив. Давайте порозважаємо тут. Тут є два образи. Є образ видимий і є образ невидимий. Видимий – це будівничий, який ми бачимо, дім, який росте, процес, який відбувається.
це видима картинка. Друга видима картинка – мур. На ньому ходить озброєна сторожа, пильнує, не спить, захищає. Це друга видима картинка. Третя видима картинка тут малює нам автор – це людина, яка працює. Рано встає, пізно лягає, їсть свій хліб, але радості від нього немає. Вона вся в турботі, в суєті, вся в хвилюванні. Це третя видима картинка така. Три таких картини життя, три образи життя, які всім нам близькі з вами. Образ дому, де ми хочемо якось осісти і жити спокійно. Це мій дім. Я прийшов і я в домі можу бути сам собою. Це мій тил, це мій спокій. Друге, це образ такого захисту. Ми всі думаємо про захист. У нас нема стін сьогодні, але ми думаємо всі про захист. Пенсіонери думають, що була в них пенсія. Це теж захист своєрідний. Молоді люди думають, що не було в них кредитів і боргів. Якщо ти вліз кредити, ти дуже уязвлений такий. Да? Це теж певний захист. Ми думаємо, що була в наших дітей якась робота, що вони вже в стабільній країні, ми думаємо про це дуже певний захист. Як же ж захистити себе від того всього, що є навколо? Я вже не говорю про злих людей, про якісь небезпеки, ми всередині хочемо мати цей захист. І третя картина, коли ми працюємо, ми хочемо знати, що результатом нашої праці буде долг, буде користь, буде прибуток. Не просто працюємо, проїдаємо все і нічого немає. Це видима картина, видимий образ життя, всім нам близький. І є друга картина, яку автор нас запекає з вами подумати і порозважати. І це, власне, і говорить, приведе нас до розмови на тему духовне здоров'я сім'ї чи духовне життя сім'ї. Невидима картина. Тут працюють будівничі, як ми бачимо, а тут сказано, якщо Господь не будує умови, якщо, то даремно працюють. Невидима картина, щось роблять люди, а щось робить Господь. У всіх трьох цих картинах, образах, да, щось люди роблять, але від них, виявляється, не все залежить. Щось робить Господь. Є те, що ми бачимо, а є те, що ми не бачимо. І сказано, якщо Господь не будує, якщо не захищає і якщо не благословляє. І відповідно це слово «якщо» мені особисто говорить, що Господь будує. І захищає, і благословляє. Чи це є в моєму житті і вашому, це питання, чи будь в чиємусь іншому житті, але тут скажемо, що Господь це може зробити. Що це означає? Є видиме будівництво, а є невидиме. Є видимий захист рахунків банку, пенсійне накопичення, а є невидимий захист. Є видима праця важка, а є невидиме благословіння в житті людей. І від цього невидимого, і цієї невидимої духовної сторони, про яку ми говоримо з вами, залежить все інше видиме. Про це був цей цілий тиждень, як я розумію, власне, сьогодні. Всі ці дні. Від невидимого залежить видиме. Від Божого залежить людське. Чому? Давайте порозважаємо. Це слово «якщо» приводить нас до цього розважання. Перш ніж був видимий фізичний світ, існував невидимий духовний світ. Перш ніж будь-що почала робити, будувати і працювати на землі людина, хто працював? Господь. Біблія починається словами не просто «який прекрасний і величний святий Бог». Вона не починається словами якимось восхваління і там чогось такого. Біблія починається словами дуже конкретними і практичними. На початку Господь що? Створив. Ось, Біблія описує нам Бога, який працює. Бога, який трудиться. Ще раз кажу, перш ніж стало щось видиме, був невидимий світ духовний. Перш ніж почалась будь-яка діяльність в цьому видимому світі фізичному, Бог працював. Тому, коли ми говоримо, що фізичне залежить від духовного і видиме залежить від невидимого, ось який це принцип. Перш ніж все появилось, був Бог.
Тому що хоче автор нам цього псалму сказати, якщо Бога немає першим, практично першим, то даремна наша праця. Якщо Бога немає першим у цих трьох сферах нашого життя, то все інше, що ми робимо, воно даремно. Якщо людина не усвідомлює і не ставиться серйозно до невидимої Божої присутності в їхньому житті, в її житті, зокрема в сімейному житті, то що б вона не робила, як би вона не старалася, як би вона не мала навіть якогось успіху, в кінці кінців її жде величезний провал. В моєму образі, в моїй якби, уяві, спливає саме перше велике будівництво, коли ми говоримо тут про будівництво. Да, будівництво дому. Пам'ятаєте, яке було саме велике будівництво? Вавилонська вежа. Дуже цікаво, там так творчо Мойсей описує, да? Господь говорить, каже, зійду я і подивлюся. Для мене це говорить, що до цього часу Бога в цьому будівництві не було. Раз він каже, я зійду подивлюся, відповідно, люди робили щось, але Бога там не було. Вони кликали. Це говорить нам, що ми з вами можемо щось зробити без Бога, досягати якогось успіху. Видимо зовні мати якийсь вплив. І Господь навіть говорить, там, коли ви читаєте уважно цей текст, каже, що вони зроблять те, що вони задумали, побудують цю башню. У них була хороша, добра комунікація, у них був добрий план, у них були добрі, якби налагоджена робота. Єдине, що не було недобре, вони забули, хто був перед тим, як з'явився цей світ. Кому належить небо і земля? Забули про Господа. І одного дня все це будівництво розрушилося. Господь прийшов. І все, що вражало, розвалилося. Якщо спроєктувати цю картину на весь наступний світ і перенести абсолютно на всі імперії, царства, правління, коли люди щось будували величне, мали успіх. Повставали проти Бога. Жили так, ніби Бога немає, приходить час, коли Господь приходить в їхнє життя і все рушиться. Тому що Бог не був на першому місці. Ці тексти не говорять нам, що нам не треба нічого робити. Якщо я віруючий чоловік, значить, ви думаєте, можете подумати, Саша, ти хочеш сказати, то ти сядь, склади руки, все рівно, що б ти не робив, останнє слово за Богом. Як би ти не старався, буде його воля. То на що гнутися? Дехто приходить в такий фаталізм і думає, як Бог дасть, так воно і буде, якось там. Ні. Ці тексти абсолютно не говорять нам і не вчать нас цього. Вони говорять зовсім навпаки. Від нас залежить дуже багато. Будівничу треба будувати дім. Сторожі треба захищати місто. Мені і вам, чоловіки, треба працювати. Але я одному Богу. Бог має бути першим. Духовне здоров'я сім'ї, духовна атмосфера, духовні стосунки в сім'ї залежать саме від цього. Бог має бути першим. І це не просто слова, друзі. Це не просто якась така банальна фраза. Напевно, ви її чули багато раз. Вона має проявлятися в конкретних, практичних, видимих кроках. Досить простих, але досить потужних. Щоб Бог будував наш дім, захищав нашу сім'ю, давав благословіння на діло рук наших. В чому це проявляється? Перше всього, в нас має бути усвідомлення, друзі. В кожного з нас має бути усвідомлення, так як говорить цей текст, що Господи, без Тебе, без Твоєї присутності, без Твого благословіння, без Твого дозволу, як би я не старався, що би я не хотів, який би я не був розумний, сильний, мудрий, як ті царі і правителі, як ті будівельники тієї вежі і все інше, в моє життя потерпить крах, рано чи пізно, все рівно все розрушиться. Господи, я усвідомлюю свою залежність від Тебе. Тому що перше, ніж був я, був Ти. Перш ніж я щось своїми руками роблю, Ти робив цей світ, творив для мене. Ти важливіший. Я усвідомлюю свою повну залежність від Тебе. Один пастор, який
по професії, так би мовити, ну, сантехнікше був. Він навчив мене цього принципу, дуже простого і практичного. Декілька разів він нас вдома дещо робив, декілька разів ми робили з ним деяких інших місцях. І я побачив таку річ, можливо, це, ну, проста і банальна. І якось я думав, ну, якось я по-іншому розважав. Ну, перш ніж робити будь-яку роботу, ну, вся техніка, уявляєте, що це таке? Труби, унітази, вибачте, грязь, таке все. Ну, яке діло має Бог до сантехніки? Яке діло має Бог до цегли? До вашого, не знаю, руля, ще до чогось чоловіків. Ну, яке діло до цього? Нам здається, ну, якби, тут я перший. Бог там. Знаєте, що він робить? Він розкладає інструменти всі, приготує все. Саша, ми помолимося, щоб Бог благословив. Оце практика, те, що я говорю. Бог перший. Господи, які б в мене не були знання, які б не були розуміння, скільки б років я не їздив за кермом, як би я не клав там цеглу багато, як би я не считав. Це не ритуал, це не просто такий забобон якийсь зробити, це усвідомлення. Конкретні практичні кроки, які мене зупиняють і нагадують мені, перш ніж був я, був Бог. Перш ніж я буду працювати, Бог працював і далі. Господи, я пускаю тебе, щоб ти був першим у всьому, що я роблю. Благослови мої руки, благослови мої очі, щоб я побачив, що треба. Благослови ті речі, які я роблю. Щоб все стало на місце. Будь зі мною. Якщо щось буде навіть не так, дай мені розуміння і мудрості, як поступити. До дружин скажу. Духовна атмосфера в сім'ї. Чи благословляєте ми своїх чоловіків на прості, земні, звичайні речі? Чи благословляєте ви їх не просто там десь в серці, а відкрито? Словами, вони чуються і бачать, це є духовна атмосфера в сім'ї. Господи, я благословляю свого чоловіка. Молитись за нього, коли він їде кудись. Благословляєте його на роботу, щоб він працював, і Бог його там беріг. І він це чує. Це означає, що ви пускаєте Бога першим. Це означає, що ви розумієте, що не від вашого чоловіка залежить достаток вашої сім'ї. Не від його вміння, не від того, що б там не було. Від Бога. Я зустрівся з одним чоловіком, йому 40 чуть більше, який сльозами на очах сидів, ми з ним говорили, він ковтав, він, знаєте, як чоловік, який ледве міг стриматись, який мені розказував, яку він мав посаду, яку він мав зарплату, яку він мав вплив, як він думав, що в його житті все було прекрасно. І в один день, він мені сказав, я в один день все втратив, і 2 роки я не можу ніде зацепитися. В нього проблеми в сім'ї, в нього проблеми з синами, в нього проблеми з роботою. Нормальні чоловіки. Він розуміє, що це не просто так, щось в його житті. Бог взяв його. Добре. Коли його була в житті ситуація, про яку він знає, що він проміняв служіння на бізнес. І дружина тепер страждає внаслідок такого рішення. І розуміння чоловіка. Дружини, чи благословляєте ви своїх чоловіків? Чи розумієте ви, що не від них залежить все в сім'ї вашій, а від Бога? Чи призиваєте ви Боже ім'я на них? Оце є духовне здоров'я в сім'ї. Господи, благослови мого чоловіка, дай йому мудрості. Може ви бачите, що він туди йде, щось не те говорить, чи ви можете стати Богом замість Бога в сім'ї і казати, я не завласний, я не буду, я то, ви не можете, ви не маєте права, як жінка, бунтувати і не слухатись. По Писанню ви маєте корити. Що ви маєте зробити? Призвати Бог його життя. Господи, збережи мого чоловіка і захисти. І благослови. Я знаю, що якщо ти не благословиш, що б він не робив, де б він не був, як би він не старався, ну не буде нічого. І важливо, ще раз питаю, чи чоловіки це чують з ваших уст. Саша, наприклад, для мого питання важливо було, мені важливо було почути від моєї дружини, щоб вона сказала, я тебе благословляю. Тобто це означає, я з тобою, я підтримую, я вірю, що Бог тебе веде, хай Він керує твоїм життям. Це є духовна атмосфера в сім'ї. Що це означає? Це означає, це згідно цього псалму, що не все залежить від нас, друзі. Ми можемо щось зробити, але є невидима Божа присутність, Божа сторона, які ми маємо пускати Бога наперед і давати Богу місце.
Ще одна практична річ, і, можливо, дуже проста, знайома вам, молитися разом як сім'я. Це теж прояв нашої довіри Бога, коли Бог має бути першим. Ви знаєте, я розумію, що як будувати дім, як захищати місто, як важко працювати, це непросто. Так само непросто, друзі. Скажу з свого досвіду, тут є ваш пастор, є пастиря, не знаю, хай вони підтвердять. Це непросто берегти духовну атмосферу в сім'ї. І духовне здоров'я в сім'ї. Це непросто. Це така сама важка праця, як і то праця фізична. Нам здається, що раз ми віруючі люди, і якось все нормально, якось все автоматично має в житті в нас статися. Ну, якось Бог повинен діяти. Це неправда. Так не буде, друзі. Бог буде діяти тоді, коли ми діємо, коли даємо йому свідоме місце. Ми працюємо і кажемо, Господи, я без тебе знаю, що дім збудую. Ну, яка в ньому буде атмосфера, від кого залежить? Від будівельника чи від Бога? Від Бога. Не просто навіть від двох людей. Від того, які стосунки ці люди мають з Богом. Я місто захищаю. Ну, хоч і сторожа стоїть на стінах, в мене в серці може бути страх. Від чого це залежить? Від моїх стосунків з Богом. Я можу працювати і заробляти. Но не мудро витрачати. І Бог не буде перший навіть в моїх фінансах, в моєму житті. Тому в мене буде хліб загорьований, буду їсти його і думати, де ж то завтра, що ж то там, як там. Тому що Бог не є перший. Це не просто мати духовну атмосферу в сім'ї. Берегти. Я вам скажу навіть який тут дорослий, такий простий приклад, наприклад. Сподіваюсь, що ви всі сім'єю хочете таке в серці. Нам треба молитися. Ми хочемо разом молитися. Давайте хоча б вечором будемо молитися рано, хто коли в школу всієї сім'єю. Це добре бажання. Нам треба молитися. Чому разом важливо молитися? Треба, щоб діти вчилися від батьків. Батьки вчили дітей. Щоб був час спільного цього духовного єднання. Це є духовне здоров'я сім'ї. Щоб діти чули, за що батьки переживають. А батьки чули, за що говорять діти. Знаєте, як буває? Це хороша річ. Вона не станеться просто так. І хто пробував це робити, в кого є малі діти, ви це знаєте, що це таке. Давайте будемо всі молитися і думати, що все буде просто так. У нас буває, я вам скажу так, ми стали молитися, хтось, вибачте, вже хтось поліз у ванну. Хтось вже перелівся і, вибачте, ходить і, ну, ви не маєте, як вдома ходять, так? По пояс там, чи взагалі, в нижній білизні. Хтось вже спить. Це не просто. Ну, можна встановити якийсь час, збирати, але це не просто дуже. Це не буває отак автоматично. І я замічав, що попадаю я в спокусу. Я думаю, ну ладно, якось нічого страшного. Ну той вже спить, той, вибачте, в просах ходить, той там де вже, та ну якось ладно, хай воно якось пройде, лягаємо спати. Раз, два, три, п'ять, 10 раз. Нічого страшного, здається, не сталося. Ну, Господи. Потім дивишся, дім-то є, сім'я є, а стосунки щось напружені. Чому? Бо Бог не є першим. Як він перший, коли ми стоїмо на коліна і призиваємо його ім'я конкретно, свідомо, щоб там не було. За це треба боротись, друзі. Диявол зробить абсолютно все, щоб зруйнувати цю духовну єдність сім'ї. Вона не станеться сама по собі. За це треба боротись. Батькам, як нам дорослим, треба прикладати зусилля і свідомо від чогось відмовлятися, щоб берегти ці духовні стосунки. Духовна атмосфера чи духовне здоров'я в сім'ї залежить від стосунків із Духом Святим. Від того, наскільки чоловік і дружина будуть мати стосунки із Духом Святим, і залежить духовне здоров'я в сім'ї. Ми говоримо про духовне здоров'я, звідки воно береться? Від духовних стосунків з Богом. Від того, наскільки Бог керує мною і моїм життям, чи життям моєї дружини, і залежить стосунки моєї сім'ї. Як це виглядає практично, якщо взяти так? Якщо я живу по Слову Божому і шукаю Боже керівництво в моєму житті, що буде робити Дух Святий? Постійно. Дух Святий буде постійно мене освячувати і вас. Тобто, що це значить? Він буде показувати на мою недосконалість, на вашу досконалість, на ваш гріх. Це процес духовного росту. Це буде таке коло, яке буде постійно йти. Тобто я, як віруючий чоловік, як батько, ви, як батько, як жінка, повинні розуміти, що Бог хоче, щоб ви ставали кращим чоловіком, кращим татом, кращим другом, кращим служителем.
Як це можна робити? Освячувати вас. Що означає освячувати? Забирати з вашого життя, з вашого серця все те, що прийшло зі старого життя, все те, що називається гріховним плотським. Дух Святий буде діяти. Як він буде діяти і говорити, коли ви усвідомите, Господи, я хочу бути кращим татом і чоловіком. Добре, Саша, він покаже вам ситуацію. Він покаже вам ваші манери. Він покаже вам ваш підхід до чогось. Що вам треба буде зробити? Ви хочете мати духовне здоров'я в сім'ї? Добре, дружіть Святим Духом і кажіть, Господи, хочу бути кращим. Що зробить Дух Святий, вам покаже ваш гріх. І це важко. Якщо він покаже вам ваш гріх, і вам треба буде покаятись перед ним, покаятись перед дружиною, перед чоловіком, перед дітьми, третє, що я вже сказав, треба покаятись. Він покаже вам, треба покаятись. Щоб мати духовне здоров'я в сім'ї. Далі що треба зробити? Виправити те, що ви зробили. Не просто покаятись, вибачитись і робити друге щось. Тобто не робити те, що ви робили. Ну, наприклад. Менше дивитись телевізор. Менше сидіти в чомусь. Дух Святий вас докорив, наприклад, Саша. Ти мало часу проводиш сьогодні. Господи, я розумію, я каюсь. Ну, каюсь мало сказати, правда? Що треба зробити? Виправити. Виправити що? Щось конкретне. Конкретне, назвати по імені. Конкретне, виправити це. Виправити і далі ходити по Духу. Знову жити з Богом. Що зробить Дух Святий знову далі? Піде на нове коло. Я думаю, ну все, нарешті, я вже все. Я вже став ідеальний, святий, досконалий. Ні. Піде на нове коло, більше. Оце є духовне життя і духовне здоров'я сім'ї. Коли чоловік і дружина, в першу чергу, вони ходять, дружать, спілкуються з Святим Духом. Вони розуміють, я хочу бути краще. Знаєте, для мене було таким здивуванням, одного разу, коли я молився і попросив у Бога молитві прощення. Я то знав, за що я просив прощення. І я молився з цими дітьми, і ви знаєте, часто ти молишся з дітьми, це така стає, ну, якась завчена, вечірня молитва, де вони щось говорять, діти віруючих батьків. Виявляється, що вони слухають. І коли я сказав тільки амінь, вони на мене зразу, тато, а за що рукаєтесь перед Богом? За що ви просили прощення? Ви сьогодні будь, все нормально, прожили, все хорошо, день пройшов. Я зрозумів, що вони слухають. І мої молитви на них впливають. У мене є таке свідчення з мого власного життя, що коли не стало моєї мами, були ми такі, як мої діти, мої брати і сестри всі, пройшло декілька років, пам'ятаю, тато мені проповідував десь, і він сказав такі свідчення, такі слова сказав. Молитви, якими ми молилися з дружиною моєю, коли вона ще була жива, за моїх дітей, продовжують діяти і виконуватись навіть після її смерті. Те, що нам з вами здається, ці молитви з дітьми, такі зустрічі, спілкування, вони такі, ну, хто має дітей, вони, ви знаєте, що це таке, да? Ви хочете все так, щоб було правильно, але якось там, той того шапнув, той там плаче, той хоче пити, той, вибачте, в туалет побіг, той туди і все. Друзі, не звертайте уваги і не здавайтеся. Це є практичні прояви того, про що говорить цей псалом. Бог має бути перший. Якщо він не будує, ну даремно. Якщо Господь не є першим в нашій сім'ї, які б ви не були батьки, даремно ми будемо їх виховувати. Як має бути Бог першим? Ми маємо практичні кроки робити, практичні речі, показувати нашим дітям. Стояти за це. Не відступати. І свідомо розуміти, Господи, ти сказав своєму слові, даремно. Я розумію, що я маю будувати дім, але атмосфера в домі від того благословіння залежить. Господи, я виховую своїх дітей, я стараюсь робити це якнайкраще, але я знаю, що без тебе це виховання буде даремно. Даремно мені наймати репетиторів, даремно мені вкладати гроші в освіту, даремно мені возити їх на самі кращі курорти, даремно їм купляти саму модну одежу і все робити, що вони хотіли. Даремно, якщо не буде твого дотику до їхнього життя, я прошу тебе, Господи, будь першим. Покажи мені, я
Молюся цей молитвою і переживаю, Господи, покажи мені долю моїх дітей, щоб я міг їх направити на цю дорогу, яку ти призначив. Покажи мені, щоб ти був перший, а я міг робити це разом із тобою. І не забувати, що без тебе не буде ніякого благословення, ніякого успіху в житті. Дивіться, в книзі приповісті є такий текст. Прокляття Господа на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. Ми, здається, цей текст знаємо, да? І розуміємо. А далі наступний вірш він пояснює, що це означає зразу. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Ось що означає благословіння праведних і прокляття на домі безбожного. Безбожний не обов'язково це страшна людина, яка там на Бога щось наговарює і все. Безбожний це жити так, ніби Бога немає. Безбожний це відноситись до Бога несерйозно. Це будувати своє життя, але забути, від кого залежить благословіння в житті. Це захищати себе всіма способами, але думати про того, хто насправді дає життя і забирає життя. Тут написано, з насмішників він насміхається, є люди, які так живуть, ніби Бога немає. В них життя це така насмішка. Ну от нашого вірити, і нашого жертвувати, і нашого від чогось себе стримувати. От я живу, і все нормально, мені Бог не треба. Він сміється, так би мовити, з Бога. Тут сказано, з насмішників насміхається. Да, він будує, да, в нього є успіх, да, ця башня росте. Да, Господь каже, я тобі подивлюся, що ж вони там роблять. І потім все одного дня розрушилось. А тут написано, хто такі праведні, да, кого Бог, кому Бог дає милість, ось це слово описує, покірливий. Ось суть є людей, яких Бог благословляє. Покірливий – це той, хто розуміє, хто тримає його життя в своїх руках. Той, хто кориться під Божу руку. Той, хто пускає Господа наперед. Той, хто каже, Господи, будь першим. Що це означає для неженатих, для заміжніх, хто піднімав руку? Дуже практичною молитвою моліться. Господи, я хочу чоловіка або дружину від тебе. Я хочу, щоб ти був в моєму житті першим. Не він і не вона не зайняли це місце ніколи. Господи, якщо ти не благословиш мою майбутню сім'ю, я краще залишусь незаміжним або неженатим. Оця молитва серйозна, друзі. Це серйозне відношення до Бога. Якщо таке в серці ваше серйозне відношення, Бог по-серйозному з вами поставиться. І почує вашу молитву. І благословить вас. Хто женатий, заміжній, повинні молитися молитвою, Господи, я розумію, що б я не робив, як би я не старався, останнє слово завжди за тобою. І я буду молитися, і буду робити все можливе, що залежить від мене, видиме. А ти зроби свою невидиму частину, торкни серця моїх дітей. Це ж невидима робота Божа, правда? Ми не знаємо, як Бог торкається, але як він сказав, Господи, торкнись їх і приведи до себе. Господи, я буду відкритим перед тобою, а ти торкнись мого серця Духом Святим і покажи мені, де мені треба рости і мінятись. Ми ж не стали ідеальні і зрілі. Якщо в моєму чи вашому житті нічого не відбувається протягом останнього місяця, року, я не знаю, 3 років, якби я вас запитав, де ви стали лучше, чоловік, тато, друг, син, служитель, де ви стали лучше, в чому Дух Святий вас конкретно докорив, покаялись, виправили, стали робити щось по-другому, є конкретні речі цьому вашому. Якщо ви скажете, я не знаю, немає, то питання, чи ви дійсно живі і маєте стосунки з Богом. Жива людина, яка цінує духовне життя, вона буде постійно посвячуватися. Що це означає? Означає, що в вашій сім'ї мені будуть дертя і стички. Тому що через це буде Дух Святий показувати мені і вам ваш егоїзм і вашу недосконалість. І приводити нас до смиріння перед ним. Благословіння, друзі, коли ми читаємо, що благословіння на домі праведний, благословіння – це не річ і не подія. Це не просто Бог мене благословив, ну не знаю, там. Я знайшов 100 гривень чи знайшла. Бог мене благословив, я там заробив щось. Бог мене благословив, ми кудись поїхали.
Друзі, розумієте, коли в Біблії йде мова про благословіння, це не річ і не подія. Благословіння в Біблії – це процес, постійний процес. Пам'ятаєте, як Бог сказав Аврааму благословляти народ ізраїльський? Ось суть благословіння. Пам'ятаєте, яке благословіння Аврааму було? Хай Бог засяє на тебе лицем твоїм. Хай благословить тебе. Хай зверне лице своє на тебе і дасть тобі мир. Що таке благословіння? Це жити постійно під Божою рукою, під Божим наглядом. Коли Бог дивиться на тебе, на твою сім'ю, береже тебе твоя рука над ним. Це не річ і не подія, це не якась обставина. Благословіння – це процес. Його дуже легко, друзі, загубити. Його дуже легко можна втратити, розміняти. Почати жити так, ніби ми заслужили того, що Бог нас благословляє. Почати жити так, ніби Бог має нас благословляти. Почати жити так, ніби, все нормально, Бог десь там на задньому плані, він нікуди не ділиться, він сказав, що буде зі мною. І він відходить далеко, і потім дивиться, що відбувається в житті нашому. Бог вертає нас назад до себе. Благословіння, мешкання праведних він благословить. Що це значить? Коли ми покоряємося. Тут написано, він покірливим дає милість. Коли я покоряюся перед ним. Покоряюся. Практично. Декілька речей, напевно, таких практичних на закінчення скажу. Що це означає? Є видима частина і є невидима. Ми робимо видиму частину, але невидимо залежить від Бога. Як конкретно, щоб Бог мав бути першим? Як конкретно, щоб духовне здоров'я сім'ї? Для того, щоб ми мали добре фізичне здоров'я, ми маємо робити деякі речі. Те саме духовне здоров'я в сім'ї маємо робити деякі речі. Перше, що ми маємо робити – берегти і захищати. Ми маємо берегти і захищати своє здоров'я. Правильно? Щоб мати, ну, діяти, функціонувати. Як ми бережемо і захищаємо? Ми одягаємося, що холодно. Да? Ми, ну, обережні з тим, що ми їмо. Ми захищаємо так здоров'я своїх дітей і своє маємо захищати. Де? Ми ставимося до нього так, щоб, ну, наше тіло нам служило, щоб у нас було здоров'я. Як захищати і берегти духовне здоров'я, щоб було в сім'ї? Що ви дивитесь? І дивляться ваші діти. Що вони духовно їдять, що вони читають, що вони слухають, з ким вони дружать. Що приходить у ваш дім, яка духовна їжа приходить у вас в дім. Чи бережете ви це і захищаєте? Чи духовна сторона, вона пущена на самотьок? Їжу ми вибираємо? Чи все не купляємо? Ну, коли ми нам заважають, ми включили щось. Захищати і берегти. Це не буває автоматично. Діти не виростають віруючими, ну просто так. Маєте берегти, поки вони з вами. Друге, ми здоров'я не просто бережемо, ми його розвиваємо, фізичне здоров'я, так? Да? Як? Ну, мінімум працюємо, якось маємо з кимось там, чи не спортом займатися, але якось щось хоч трохи бути в тонусі, да? Не просто їсти вже, не просто їсти добре і не їсти погано. Треба тіло упражняти. Як розвивати духовне здоров'я, так? Да? Сім'я має служити разом. Я коли говорю про служіння, це не просто виходити в церкву разом з дітьми за ручку, так і все. Це добре. Сім'я має служити разом. Що ви можете робити? Декілька практичних речей, напевно. Ви можете приймати інші сім'ї в себе вдома, щоб діти бачили, що ви приймаєте і служите. Ви можете приймати вдома домашню групу. Може, ви не можете бути керівником домашньої групи, молитовної групи, ще хтось. Ну, ви можете сказати, я відкриваю двері свого дому, я хочу служити своїм домом, своєю сім'єю, щоб діти мої це бачили. Ви можете допомагати, коли ваші діти підросли, трошки старші, брати їх разом. Ми поможемо, у нас є подія в церкві, ще щось. Ми сім'єю служимо. Вчити дітей жертвувати, діти, це ми віддаємо Богу фінанси, ми служимо це, показувати, щоб діти бачили, що сім'я ваша служить. Разом служити Богу, допомогти комусь, зробити щось, бути разом. Ось це є розвивати духовне здоров'я. Не просто читати Слово Боже, молитись разом, це добре, коли це є в сім'ї, але більше того, сім'я має служити. Не тільки тато, чи не тільки мама, чи не просто десь батьки, а діти там позаду.
з собою, скрізь, де можна, беріть їх із собою. Щоб вони вчились служити. Розвивало все духовне здоров'я, да, духовні стосунки в сім'ї. І третє, що я скажу, для того, щоб у нас було духовне здоров'я, да, нам треба ще одну річ таку дуже духовну, треба відпочивати. Фізичне тіло потребує відпочинку, воно обновлюється, клітини обновлюються, здоровий сон – це потреба для здоров'я. Так само в духовному житті треба відпочивати. Що це значить? Це значить знаходити час конкретний для своєї сім'ї, для відпочинку. Говорити про всякі різні речі. Чоловіків це особливо стосується. Якщо вони на роботах, ви зайняті мужчини, десь мама там більше з ними. Конкретно плануйте свій час, урізайте свій графік. Робіть якісь свої речі таким чином, щоб ви могли бути просто із сім'єю і відпочивати. Вчити дітей через природу, через творіння, слухати їх, бути з ними. Чи це щовечора, чи це якось, якщо не постійно, но вам треба бути з ними. Щоб здорова, нормальна духовна атмосфера в сім'ї була, вам треба бути з ними. Ми декілька таких традицій, я не традиція, а таких речей робив, їх дуже важко берегти. Я їх не дотримуюсь, на жаль. Я вам казав, що це за це треба боротися, але я такі продумав речі, вони трошки існували, потім вони сходили, знову падали. Можу з вами поділитися деякими речами. Дуже добра традиція, хороша, коли сім'я може їсти разом. Старатися їсти разом, хоча б вечеряти разом. Як можна частіше. Це місце, де проводяться підсумки дня, де можна почути серце своїх дітей. Де вони бачать, що сім'я збирається разом, що сім'я в нас не просто кожний поїв, хто де міг і все. Сім'я – це тато, мама, діти. Я колись дітям своїм таку дав річ. Давайте будемо ділитися, там, наприклад, пройшов тиждень, кінці тиждень, який будемо підсумок робити. Що саме таке радісне у вас сталося, що ви можете поділитися зі всіма сказати? І що сталося у вас в кінці тижня? Саме таке нехороше. Розкажіть. Це духовна атмосфера, щоб ми знали серце своїх дітей. Ще одну річ таку я пробував робити і казати їм, скажіть мені в кінці дня, яке добре діло сьогодні, хоча б одне ви зробили. Це не просто зуби почистив там, чи ліжко застелив, це вже в них подвиг. Да? Добре діло – це коли комусь від вас в цьому дні стало добре. То скажіть. Ви можете свої речі якісь мати, придумати, зробити, але цей час, щоб ви могли мати разом, відпочивати разом. Ще раз кажу, берегти і захищати, що приходить у вас дім духовне. Це і формує вашу духовну атмосферу. Друге – це розвивати. Служити разом, як сім'я. Брати з собою служіння. Як би це не було вам важко, незручно, ви втомлюєтесь, ще щось. Беріть їх з собою, поки можете їх з собою брати. Учіть їх служити. Третє – відпочивайте разом. Оновлюйте свої сили, духовні, фізичні, разом, як сім'я. Таким чином ми можемо берегти це духовне здоров'я, цю духовну атмосферу в сім'ї. На кінець розкажу вам ще одну історію, біблійну історію. Діти повинні бачити, що батьки бояться Бога конкретно і практичних речах. І це дає їм авторитет, що Бог той, кого треба слухатись. Це показує їм справжню віру батьків. Що батьки не просто віруючи на слово, а Бог десь там, ну він там в неділю в церкві, Бог незримо, невидимо, те, що з чого почали, він постійно присутній в їхньому житті, він перший, він у всьому. Пам'ятаєте історію із списання, коли фараон єгипетський наказав єврейським бабкам, які будуть приходити на пологи до єврейських жінок, вбивати всіх хлопчиків, пам'ятаєте? Там дуже мова про будівництво, дуже цікаве будівництво, написано, але бабки-повитухи, через те, що боялися Бога, ось це богобійність, так? Коли Бог для них важливіший за фараона. Коли Бог для них важливіший за те, що вони можуть життя позбавитися. Коли Бог для них важливіший за самого могутнього там, чоловіка на землі. Вони боялися Бога і лишали хлопців при житті. Пам'ятаєте, там така є фраза, почитаю уважно. Через те, що ці бабки боялися Бога, то Бог будував їхні доми. Ось про яке будівництво йде мова, коли ми говоримо, даремно працюють будівничі. Що ці люди робили, що ці бабки,
ну, вони не якісь, що вони зробили? Вони не проповідували, да? Вони там не, ну, не робили якісь великі духовні речі, вони не були якісь хтось. Це те, що можемо з вами виробити, практичні, щоденні, маленькі речі. Вони робили діла віри. Вони знали вбивство. Це гріх, це зло. Вони ходили не перед фараоном, а ходили перед ким? Перед Богом. І вони не могли підняти руки. Бог це бачив, шанував і будував доми. Тобто що він робив? Благословляв їхні доми. Друзі, ось вам і є, що означає Бог на першому місці. Ось що означає, якщо ми будуємо дім, але Бог не будує це даремно. Якщо я роблю все, але Бога не боюся і дозволяю собі ось тако в житті якось, то буду мати проблеми, будете мати проблеми. Якщо ходимо перед Богом конкретно і практично, і можливо в таких речах, як цієї бабки-повитухи, в нас таке має бути відношення, я не зроблю цього, бо я боюся Бога. І за це можу поплатитися чимось. Але діти мої в цей час чують і бачать, що тато дійсно віруючий. Для тата Бог і для мами не просто. Ну там ідея якась в неділю десь в храмі чи десь там. Він для них невидима, незрима присутність в їхньому житті. Постійно. Оце є секрет духовного здоров'я в сім'ї. Бог буде будувати ваші доми. Бог буде захищати ваші доми. Бог буде благословляти ваші доми. Це благословіння перейде на дітей ваших і на ваші руки, і на ваші подальші роди і покоління. Бажаю вам, друзі мої, брати і сестри, в своєму житті, хто опустив руки, десь обновитися, знаєте, не здаватися, не втомлюватися. Господи, я буду робити, що залежить від мене, щоб своїм дітям показувати тебе у всьому, маленькому, великому. Я буду робити, що від мене залежить, але я прошу, ти зроби свою частину. Я буду ходити перед твоїм лицем, а ти зроби те, що я не можу зробити. Дай спасіння моїм дітям, дай благословіння на мені і на моїй роди. Зроби мене кращим чоловіком, батьком, служителем. Ти роби ті невидиму роботу. Я буду робити видиму, ну, Господи, я не забуваю про тебе. Я покаяюсь перед тобою, а ти благослови мою сім'ю і моє життя. Амінь. Ми помолимось? Господи Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти наш Творець. І перш ніж щось стало видиме на цій землі, перш ніж з'явився цей світ, наш фізичний був, Ти, Господь, своєму духовному світі, в неприступній славі, в своїй величі і красі. Дякуємо, Господи, що Ти створив цей світ. І цей світ відображає Твою любов у творінні, в красі, яка є, Господь. Ти не просто цей світ створив і нас повістив в цьому світі. Ти цей світ спас, заплативши сам за нього ціну. Ти, Господи, нас відкупив від гріхів цього світу. Ти, Господь, нас відкупив для себе. Ти, Господь, нас людей, які заслуговували смерті і покарання, явив милість до нас і дав спасіння своє. Дякую тобі за це. Дякую тобі, Господи, що ти нагадуєш мені сьогодні. Я визнаюся перед братами і сестрами, мені нагадуєш в першу чергу, що моє життя, моє служіння, моя робота, вся моя діяльність видима для людей, даремна і марна, якщо там немає тебе. Якщо перш ніж щось робити, я тобі не дам місця. Я забуваю, що перш ніж я щось можу робити, ти вже робив це. Я молюсь, Ти, Господи, прости мене і даруй мені благодати такої пам'ятати і бути наповненим цим кожного дня. Щоб роблячи те, що я маю робити кожного дня, Господи, я не забував про є речі, які я не можу сам зробити, якщо там тебе немає. Я не можу своїх дітей спасти. Я не можу сам себе просто змінити. Я не можу навіть побачити свій, якщо ти не поклянешся Духом Святим. Я не можу нікого покаяти. Я не можу, Господь, тебе заставити когось щось робити. Господь, все, що я можу, боятися тебе. Ці бабки, Господь, як
мужів віри, про яких чули на цьому тижні. Я молюсь і прошу, хай цей страх твій, хай реальна присутність і усвідомлення такої твоєї роботи в моєму житті буде постійно переді мною, щоб ти був першим, Господи. І твоє благословіння було на моєму домі, на моєму роді, на поколіннях наших. Дякую тобі за батьків, які молилися за нас, які посвятили нас тобі. Дякую за твою роботу в нашому житті. І молюся за кожного брата і сестру, які є зараз тут, за одиноких людей, які ще не заміжні, не женаті. Дай їм, Господь, в серце переконання, що поки в них немає сім'ї, твердість, таку певність, починати їх з тобою, починати правильно. Починати, щоб ти був перший, і щоб починати з твого благословіння, щоб вони берегли себе в чистоті і святості. Щоб, Господь, ти благословив їх у сім'ю. Молюся за сімейних людей, хто має дітей, хто має дружин, чоловіків, може, в кого зараз непростий час. Може, Господь, хтось десь, може, в житті, в суєті, в цих справах, в будівництвах, в роботах, в всіх питаннях, Боже, просто забагато взяв на себе. І забув, Господь, що без тебе не буде успіху і радості над тією роботою. Покажи, Господь, кожному те місце, де ми відступили від тебе, десь де заблудились, дай покаяння від твого Духа Святого, оновлення дай, в першу чергу стосунки від тобою. Може, в когось є тертя і напруження зараз в сім'ї, дай їм зрозуміти, Господь, що ти маєш бути першим. Не їхні права, не їхні, Господь, а якісь претензії, не їхні образи навіть, не їхні заслуги, не їхні, Боже, якийсь гнів, маєш бути перший ти. Покажи ситуацію по-твоєму, дай їм смиріння перед тобою, один перед одним. І віднови, Господь, стосунки, щоб ти був перший і вищий. Я молюсь за тих, хто одинокий, Боже, хто десь втратив чоловіка або дружину, щоб вони не почували себе одинокими, бо у них є ти, і вони шукали свою втіху в тобі, Господи. Користуючись цим статусом, який у них є, вони могли більше зараз служити людям, таким як вони, молодим людям, другим людям одиноким, потішати, підтримувати, Господь, потіш, полікуй серця ранені, дай благодаті Твоєї для цих людей, щоб вони жили тобою. Благослови, Господь, нас берегти наші сім'ї, щоб в наших сім'ях було добре, духовне здоров'я, щоб Ти був на першому місці. І щоб люди навколо нас побачили славу Твою в нашому житті. Молимося і просимо, вручаємося знову-знову в руки Твої. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Дякую Богу за слово, дякую Олександру, за те, що послужив нам цим словом. Можливо, є запитання, друзі? Бачу, всі листочки залишились на місці. Є. Ну, це напевно з вашим до тебе. Це вже є, тому що брат Сашко. Ви будете тут було якась плати. Ви сказали, бо там, ну, я буду тут там проблема, та людина, так, і там Бог покаже, Бог відкриє, Бог допоможе. Так, от, ну, ви десь нагадуєте мені оце обличчю, іди, брати, хай Господь тебе благословить. Я до кінця не розумію питання. Не розумієте? Ну, от десь людина з тими проблемами йде, виходить з тим, так? І залишили це на єдині. Так, Бог реально, Бог Слово. А де ж тоді церква? Яка функція церкви? Допомоги проблематичним сім'ям. Розумієте? Так. Дайте мені собі. Що ви думаєте про цьому поводу? Ну, яке питання? Яку відповідь? Тобто церква. Церква має допомагати таким людям. Яка функція? Яка функція? А ж людина виходить з тих стін, вона може... Ну, дивіться, ми... Стається один на один з проблемою. Дуже легко тут сказати, о, там, Господь допоможе. Він поможе. 100%. Але от що тоді ми, як церква, що ми можемо запропонувати? Які є тоді впливні, які обов'язки? В першу чергу церква має проповідувати Слово Боже, і Дух Святий через це Слово має торкатись людей.
Правильно, це перша функція завдання – це принести Слово Боже. Це по-перше. По-друге, з свого досвіду можу вам сказати, сім'я може скривати свої проблеми, не відкриватись, і я їм не можу допомогти. Це не моя проблема, а їхня проблема. Поки Дух Святий там не попрацює добре і не відкриє, ну то я, розумієте? То я туди не можу прийти і нав'язатися і сказати щось. Я готовий завжди допомогти. Я вірю, що церква має допомагати людям, які хочуть допомоги. І повинна допомагати. Я не знаю, чи ваше питання спонукане, якби щось болить, бачу вас у цій сфері. То що це означає? Ну, практичні речі, якщо практичні, що в церкві мають бути сімейні пари, благочестиві, які або мають свій життєвий досвід добре, або десь вчилися, які мають допомагати пастирям, я вірю, да? Служити другим сім'ям, коли є проблеми. Це має бути. В церкві мають бути, в нашій церкві є сімейні групи, де обсуждаються більш специфічні сімейні теми, де є проблема, якась ситуація, де може людина прийти. Ось, але ми ж, ну як вам сказати, насильно в сім'ю ти не можеш прийти і вирішувати, коли, ну, або тебе не пускають туди, або люди не говорять правду, що є в сім'ї, до певного часу. Це є, власне, наші проблеми, що немає такої тісної єдності, розумієте, немає. Дехто суботин, якби на рівні храмового служіння так і закінчується, розумієте? От ми говорили, помолилися, дякувати Богу, слава Богу, і все. І люди помолилися і зістаються на одні зі своїми. Ну, власними. Я не знаю ситуацію. Я розумію, просто зрозумійте мене правильно. Ви кажете, ось напевно, це те, що були там, та, ну, є звідки проблеми. Є. І я вам можу більше сказати, що вище кожного другого є проблеми. Якщо ми вкажемо. Просто не кожен має мужність їх якби ісповідувати. Да. Не знаєте, що я там хочу щось там, ну, коли там чоловіка, чи вона сказала. Брате, у вас є сім'я? Так, є сім'я. Ви член цієї церкви? Так. То саме просто служіння, яке можна запропонувати вам, що вам болить і переживаєте. Ну не все ж, що і другим людям. То саме просто служіння, яке ми дружина робили. Берете сім'ю, запрошуйте в неділю в гості на обід після зібрання. Як у вас справи, як у вас життя, як у вас з дітьми, як у вас з тим? Робите таке? Говорите, спілкуєтесь, молитесь перед тим, кажете, хочу Господи служити, помогти. Все, починайте це робити, а хочете ще когось до цього підтягнути. Це просто дружність така, гостинність біблійна, да? Просіть, щоб Дух Святий працював. Почніть, знаєте, я побачив, що в нашому житті. Якщо я починаю говорити про свої проблеми і як їх переживаю в своїй сім'ї, своїй дружиною, людям, які в мене в гостях, вони починають відкриватися. Все, ось це саме простий процес. Не треба щось велике робити. Як на мене. Ось якщо цей процес буде от такий простий, то так. Да. А скажу вам такі, ну, пасторські болі, да, відкриття. До мене приходять люди, яких я вінчав, наприклад. Да? 5 років по тому. І ми сидячи за ним б'ємо каву, просто говоримо все. І мені каже, Саша, я хочу тобі дещо сказати. Що сказати? Вибач мене, коли ми вінчалися, ти питав нас, що ми були до шлюбу в чистоті, ми спали до весілля. Ми ти подумав. Роки пройшли. Я їх бачив кожну неділю, я їх вінчав, їх питав, що я, те, що ви говорите, так, що ви можете зробити більше? Давити за шию, витягуватись, що ви можете зробити? Прийшов час, коли це вилізло. Так? І, ну, так часто буває, добре, і тепер, ну, хорошо, тепер працюйте з цією сім'єю, але це ж перед Богом люди ходять, не переді мною. Моє завдання і ваше бути завжди відкритим до людей, будь-яких, завжди готовим допомогти. І своєї сторони, ну, якби, ви підняли якусь проблему, є проблема, можна багато говорити. Я запропонував простий вихід. Почніть служити конкретно сім'ям, запрошуйте додому. Все. Тоді багато що, ну... Ой, так. Багато що можна зрозуміти, побачити і допомогти. Зблизька. Якщо є питання, ще питання. Субота вечір цього року. Добре. Тоді може особисто варто спілкуватися. Собі, слава Богу. Я думаю, друзі, що це час голосування для нас. Ці вечори, ці спілкування, ця тема. Те, ми починали в понеділок, перший вечір, я трішечки зачепив ось цю проблематику актуальності питання сім'ї, взагалі всьогодення, в якому ми живемо. Оскільки оцей світ, в якому ми живемо, викрутив оце Боже поняття,
Божий задум собі, наскільки в нього спотворює, наскільки на сьогоднішній день диявол намагається просто зруйнувати оцей Божий задум, що нам про це варто, знаєте, говорити, молитися над цим працювати. Але вже якось сказалося, травень це такий місяць, десь в державі про сім'ю говорять, і всі, хто, всі говорять про самоврівні, і ми десь так вирішили це, як так само цю тенденцію підтримувати. Але насправді ця тема дуже актуальна. Дуже актуальна, не лише раз в рік про неї говорити. Тому я вірю, що це служіння, сімейне служіння, яке в нашій церкві є, воно буде розвиватися в тому плані, щоб ми могли ці питання ставити перед Богом, шукати відповіді в Слові Божому, говорити про них між собою і втілювати в життя. Всі ці вечори, всі проповіді, ми їх записували, вони будуть на сайті. Якщо є потреба десь їх вам взяти, використати комусь дати, думаю, що через нашого секретаря можна це записати на диски і використовувати. Тому користуйтеся цим. Нехай Бог благословить. І якщо у вас є ідеї, якщо у вас є пропозиції, якщо у вас є якісь думки народилися в ході цього тижня щодо сімейної тематики, сімейного служіння, проблематики в церкві, будь ласка, брат Богдан, брат Олег Пенюк, брати, які є в сімейному служінні, брат Віталік, тоді Гудичук присутній, брат Друш Олег. Це ті пари, це ті сім'ї, які активно працюють з сім'ями в сімейному служінні. Діліться своїми думками з ними, своїми запитаннями, своїми переживаннями. Я вірю, що ви будете на цьому зростати і Бог благословить. Дякуємо Богу, дякуємо вам за те, що мали цей час, так як Бог благословить. Завтра о 10 ранку служіння. Оголошення дещо іншого плану. Зараз проходить мобілізація в країні, буквально люди отримують повістки з'явитися буквально за півдоби військомати. Причому не там просто кому там за 20, а 40-річних і інших. Тому ми просимо, як така сталася ситуація, будь ласка, членів помісної церкви, братів, телефонуйте зразу мені, щоб ми могли відреагувати, дати відповідну довідку, але просто ми розуміємо, цей процес відбувається. Позвонили Віталій Данилюк, каже, півгодини тому прислали повістку, завтра зранку з'явиться з речами, все. Іншу довідку ми видавали. Тому ось ці речі відбуваються, майте це на увазі і будемо про це говорити. Дякую, Господь, воз'ясни, власне.